Історія добрівлян на муралі. Стінопис створили дівчата, які живуть у селі. Ініціаторка проєкту, 17-річна Юлія Гірчак, розповідає, вибрали місце біля центрального стадіону, аби малюнок побачили якнайбільше людей. На стінописі зобразили місцеві історії та легенди. На першому малюнку зображено легенду про добру Уляну, яка колись проживала, по легенді, в нашому селі, допомагала людям, була, напевно, меценаткою, ми так здогадуємося по легенді, тому що дуже мало інформації про неї, і ми вирішили зобразити її на центральному малюнку як основний символ нашого села. Одягнена Уляна у вишиванку з орнаментом, характерним для добрівлян. Є на муралі й дерев'яна церква. За легендою, її у 1767 році водами Дністра принесло в добрівляни з Прикарпаття, розповідає учасниця проєкту Софія Гев'юк. За її словами, до села цю церкву декілька разів приносило повінню, але жителі Прикарпаття її забирали. Проте востаннє люди церкву не віддали. Як малювалася церква, це було трошки складно, та як лінії, вони ж там треба було зобразити, як церкву несе, і трохи здавалось, на церква була крива, трохи рівніша. На третій частині муралу – історія про місцевий фестиваль, який проводили на свято Івана Купала. Колись в нашому селі проводилися фестивалі купальські мелодії добрівлян, і ми вирішили це зобразити, тому що вважаємо, що це було такою візитівкою нашого села також. Приїжджало дуже багато людей на цей фестиваль з Тернопільської області, навіть з України. І цитата, це цитата Мирослава Лугофета, який проводив ці фестивалі. Малювала мурал і Каміла Соценко. Дівчина переїхала до добрівлян з тимчасово окупованої Новоукраїнки на Херсонщині. Каже, встигла ознайомитися з історією села. Я без допомоги інших людей, але малювала виноград, мені давали поради, хоч я теж не ходила в художню школу, але мені було це дуже цікаво. І я думаю, що це було теж досить важливо, оскільки раніше в добрівлянах знаходилися виноградні плантації, які давали прибуток і не тільки. Вони розвивали, були таким собі мотором добрівлян, їхньою ознакою головною, там, можливо, ізюминкою навіть. Площа стінопису – 20 квадратних метрів. Малювали його шестеро дівчат, каже ініціаторка Юлія Гірчак. За її словами, з бюджету Залішицької громади на матеріали для муралу виділили близько 10 тисяч гривень. Також матеріалами допоміг добрівлянський старостат. Молодь повинна розуміти, що потрібно пробувати, потрібно щось робити, незважаючи на нестачу досвіду, незважаючи на якісь перешкоди, перепони. Підтримка є і від влади, і від людей. І поки там військові виборюють свободу і нашу перемогу, ми повинні тут чимось цю перемогу наповнювати. Ось такими проектами, культурою. Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.